Бомбою по ураганах американські ЗМІ опублікували сенсацію, нібито Дональд Трамп пропонував використовувати для боротьби зі стихією атомну зброю. Сам президент усе спростовує, та скандал уже розгорівся. Дмитро Новченко з'ясовував, звідки він узявся. Шторми та буревії – справжнє лихо для Сполучених Штатів. Взагалом, від початку року збитки від розгулу стихії вже сягнули майже $1,5 мільярда. І найгірше ще попереду. За прогнозом Національного управління атмосферних досліджень, за 3 місяці осені в США очікують від 5 до 9 ураганів, два з яких можуть бути катастрофічно руйнівними, рівня Катрини, якщо не сильнішими. Ситуація настільки критична, що в Білому домі навіть засідання Ради національної безпеки збирали, на якому, як розповіли пресі його учасники, попросивши не називати їхніх імен, президент Трамп нібито виступив із разючою пропозицією. Преса повідомляє, нібито під час наради Трамп цілком серйозно сказав присутнім, а давайте вдаримо по стихії ядерною бомбою. Мовляв, якщо урагани формуються біля берегів Африки і потім вже через Атлантику йдуть до Сполучених Штатів, то чому б не скинути бомбу просто в епіцентр для того, щоб розсіяти буревій? У пресі пишуть, присутні були приголомшені. Але відкрито сперечатися із президентом ніхто не захотів. Просто сказали, сер, ми розглянемо це питання. І ніхто не наважився сказати Трампові, що ідею бомбити буревії розглядали ще в 50-х за президента Ейзенхауера і відмовилися. Зрозумівши, що навіть якщо воднева бомба й допоможе, то здійметься величезна хмара радіоактивного забруднення. Вітер зі сходу на захід, отже вся ця радіація вразить саме Сполучені Штати. У Білому домі у відповідь на численні запитання журналістів говорили, ми не коментуємо розмови, які президент Трамп міг або не міг вести зі своєю командою з національної безпеки. І така відповідь викликала ще більше обурення. Багато хто говорив, ну, таким чином, це правда, це непряме підтвердження. І лише зараз Трамп спростував все це за звичкою у Твіттері. Матеріал Axios про те, що президент Трамп хотів боротися з буревіями за допомогою ядерної зброї, перш ніж ті дістануться узбережжя, просто безглуздий. Я ніколи такого не казав. Чергові фейкові новини. Написав Трамп, і країна знову розділилася. У коментарях одна половина пише, ЗМІ знову обманюють, ми довіряємо президентові, а друга половина жахається безграмотністю першої особи держави. І захопившись обговоренням цього скандалу, Америка якось забула про факт, який варто було б пам'ятати. Ця осінь у США стане періодом рекордного розгулу стихії. І небезпека для узбережних штатів доволі велика. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».